вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 4 червня, четвер. Спочатку коротко основні теми випуску. Відтепер вони мають статус учасника АТО. Офіційно 20 правоохоронців спецбатальйону «Миколаїв» отримали посвідчення. Відлуння Другої світової війни. Протитанкову міну знайшли місцеві рибалки на березі річки Південний Буг. На берегу ріки Южний Буг знаходилась учебна протитанкова міна ТМ-57. Дана міна угрози для мирних жителів не представляє. 9 років миколаївські рятувальники чекали на спецавтомобіль. Відсьогодні гідравлічний пожежний автопідйомник виконуватиме завдання за призначенням. І розпочинаємо наш випуск ситуації на сході країни. Бойові дії навколо Мар'їнки у Східній Україні є найбільш серйозним порушенням мінських домовленостей з боку сепаратистів, яких підтримує Росія. На цьому наголошується у поширеній у четвер заяві Європейської служби зовнішньої діяльності, повідомляє власний кореспондент «Укрінформ» у Брюсселі. І про ситуацію на сході з перших вуст нам розповість телефоном народний депутат України, координатор батальйону «Київ-1» Євген Дейдей, який зараз перебуває на передовій. На даний момент все вже утихло, ми сектор почти зачистили, повністю весь город Мар'їнка. Було пару прямих столкновень, хоча чого є ранені, у нас в батальйоні один 300 є. Сам деле, немножко зараз ситуація поутихла, ми займаємося зараз тим, щоб укріпляти позиції, тому що вечором ми чекаємо, що буде опять нове наступлення. Ну, так, в принципі, все хорошо. Ну, почти на 100% володіємо Мар'їнкою. В Україні з 4 червня набув чинності закон про заборону російських фільмів. У цьому документі про захист інформаційного телерадіопростору України мова йде про ті стрічки, в яких простежується будь-яка пропаганда силових структур Російської Федерації. Також закон забороняє весь інформаційний телепродукт, створений з 1 січня 2014 року в Росії. Відтепер більшість фільмів і серіалів російського виробництва в український ефір тепер не проб'ються. Нагадаємо, що президент України Петро Порошенко підписав документ 2 квітня. З того часу в телеканалів було 2 місяці для того, щоб знайти заміну цьому продукту в своїх ефірах. Для порушників закону передбачено штрафні санкції. Міліціонери Миколаївщини отримали посвідчення учасників бойових дій. За рішенням міжвідомчої комісії з питань розглядів матеріалів про визнання учасників бойових дій, статус отримали 20 правоохоронців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Миколаїв». Керівництво високо оцінило заслуги кожного бійця, які впродовж певного періоду проведення АТО на сході країни боронили мир та спокій громадян. Найближчим часом всі міліціонери, які виконували бойові завдання, отримають статус учасника бойових дій. Мають його на сьогодні вже 180 правоохоронців. Видвигаюся на блокпост, наш автобус обстріляли. Слава Богу, ми всі стали живі і здорові. Чесно, було страшно. Ну, це перша поїздка, яка дуже запам'яталася і, скажімо так, оставила слід там, десь внутрі. Ну, і, звісно, закалила всіх нас. От себя лично, что хочу пожелать сотрудникам милиции, которые действительно с честью выполнили свой долг и продолжают выполнять его. Поблагодарить их за тот мужество и героизм, который они проявляют каждый день. И пожелать им самое главное – это возвращаться домой всегда без потерь семьям, родным, близким, друзьям, женам. У Миколаєві в центрі міста на березі річки Південний Буг знайшли міну. Вибухонебезпечний предмет знаходився поруч з Варварівським мостом. Про незвичну знахідку місцеві рибалки одразу ж повідомили активістів громадського формування «Кордон», зателефонувавши на гарячу лінію організації. В свою чергу кордонівці повідомили міліцію і службу з надзвичайних ситуацій про те, що на березі річки лежить боєприпас, ймовірно, часів Другої світової війни. Міліція прибула на місце пригоди за кілька хвилин після дзвінка. До прибуття спеціалістів піротехнічної служби біля міни виставили патрульного постового. Згодом вибухотехніки встановили, що міна дійсно часів війни 41-45 років. Вона і досі бойова та становить небезпеку. Тож вибухонебезпечну знахідку вивезли на полігон і знешкодили. На берегу ріки Южний Буг знаходилась учебна протитанкова міна ТМ-57. Дана міна угрози для мирних жителів не представляє. Практично кожен день ребята сюди вилавлюють не один десяток кілограм вот этого старого железа.
И все это поднимается магнитиком, что ненужное оставляется на береге, и этого добра здесь хватает, боеприпасов в том числе. Транспортний парк миколаївських рятувальників поповнився ще однією одиницею спеціальної техніки. Гідравлічний пожежний автопідйомник здатен виконувати аварійно-рятувальні роботи на висоті близько 30 метрів. Вартість автомобіля – понад 3 мільйони гривень. Кошти на придбання виділила міська рада. Водій-рятувальник Володимир Чепелинський не може натішитись новим придбанням. Цю машину чекав з 2006 року. Розглядає з усіх боків та ділиться враженнями з журналістами. Управление можно производить как с места оператора, так и с люльки. То есть переключается питание, включается автоматика, и оператор, который находится непосредственно в люльке, уже в близости, на высоте, он четко видит, управляет джойстиками, он подводит люльку к тому месту, которому надо. Очень удобно, надежно, и то есть ограничивает риск. Гідравлічний пожежний автопідйомник в керуванні нескладний. Транспортний засіб повністю автоматизований. Технічні характеристики дозволяють проводити роботи на великій висоті. Є стріла та телескоп. На сьогоднішній день в Миколаївській області і в місті Миколаєві це єдина сучасна спеціальна аварійно-спасательна техніка. В ближайших гарнізонах така існує в Одеській області, в Дніпропетровській області. Тобто на юге України їх дві. Тільки у нас і в Одесі. Однією з переваг цього спецавтомобіля, зазначають рятувальники, безпечна евакуація жителів верхніх поверхів. В Миколаєві понад 1500 споруд мають 5 та більше поверхів, 49 будинків – більше 12. Передаю сертифікат на отримання автопідйомника гідравлічного пожежного. Я не буду перечислювати всі його технічні характеристики. Начальнику управління чрезвычайным ситуациям в Николаевской области Максима Георгиевича. Спасибо. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, і далі ми будемо говорити на такі теми. Від вільного спілкування до конкретних кроків делегати з 22 країн світу знайомляться з інвестиційною привабливістю Миколаївського регіону. Тот огромный потенциал, который есть сегодня у нас, должен получить свое адекватное восприятие и должен быть раскрыт на тех новых рынках, которые сегодня открываются у нас в связи с подписанием соглашения с Евросоюзом о правилах свободной торговли. Вы знаете, которое вступает у нас в силу с 1 января 2016 года. Бібліотека піде відкритим небом. В яхт-клубі всі бажаючі мають можливість прочитати улюблену книгу. Я дуже люблю читати історії Всеволода Нестайка. Это автор, который пишет книжки. Он пишет, как пишется в учебниках, про смешные истории людей. Хто найспритніший? Дошкільнята Заводського району змагалися за звання «Бути кращим». В Миколаївській обласній державній адміністрації учасникам трейд-клубу представили інвестиційну привабливість регіону. Основну увагу потенційних інвесторів акцентували на туристичній привабливості. Серед запропонованих проєктів – розвиток індустріальних та логістичних парків в обласному центрі. Площа становить близько 100 гектарів. Земельна ділянка знаходиться між східною частиною міста та селищем Полігон. Тут можна розмістити об'єкти комерційного та промислового призначення, адже поруч проходять і дві міжнародні траси на Кривий Ріг та Херсон. В Очакові планують активно розвивати дитячий туризм. На базі вже діючого оздоровчого центру в перспективі добудувати нові приміщення, розмістити спортивні майданчики. Термін – до 5 років. Вдала реалізація цих проєктів дозволить відкрити додатково до 2000 робочих місць. А для інвесторів існує низка преференцій, які затверджені на державному та міському рівнях. Це гнучкі податкові пільги, звільнення від мита та спрощені ставки. Сьогодні ж представники миколаївських підприємств мали нагоду презентувати свій бізнес перед делегатами міжнародного трейд-клубу в Україні. З огляду на географію гостей, це перший подібний захід в Миколаєві. Зустріч миколаївських підприємців з представниками посольств носила формат вільного спілкування. Делегати прибули з 22 країн світу – від сусідніх Польщі та Білорусі до далеких Австралії та Китаю. Всі вони готові до співпраці не лише в частині придбання нашої продукції, але й для обміну досвідом.
Перспективи є. Цього року в підприємства області вже було інвестовано більше 8 мільйонів доларів з 10 країн світу. Представники посольства оцінювали нашу бізнес-привабливість, а керівники миколаївських підприємств розповіли, чим можуть бути корисними для зарубіжних покупців. Тот огромный потенциал, который есть сегодня у нас, должен получить свое адекватное восприятие и должен быть раскрыт на тех новых рынках, которые сегодня открываются у нас в связи с подписанием соглашения с Евросоюзом о правилах свободной торговли. Вы знаете, которое вступает у нас в силу с 1 января 2016 года. Зарубіжні партнери зацікавилися співпрацею з Миколаївщиною у різних галузях. Есть действительно интересные предложения со стороны разных предприятий в области машиностроения. Заря Маш проект – очень крупное предприятие, с которым уже есть остановленные отношения в Болгарии, именно в энергетической области. Разговаривали о возможностях и в других направлениях. Традиційна увага до сільського господарства і виробництва харчових продуктів. Наші зернові та овочі охоче купують за кордоном. Що стосується сільського господарства, то ми традиційно у вас покупаємо ваші дині, арбузи, помідори. То, що не росте, то плохо росте у вас, так? Да? Так, то, що не росте, то росте, але в теплицях. Я вижу, що саме пріоритетні отрасли, які требують інвестицій і можуть розвиватися в Україні, бо це востребовано в вашій країні, це сільськогосподарська отрасль, це хранення овочів, фруктів. Зустріч підприємців з делегатами міжнародного трейд-клубу в Україні цінна для миколаївських виробників в першу чергу можливістю заявити про себе на міжнародних ринках. До того ж, це і активний обмін досвідом з представниками країн Євросоюзу, який не буде зайвим для нас у часи перетворень. Миколаївському яхт-клубі відкрилася літня читальна зала під відкритим небом. Всі бажаючі мають можливість взяти почитати книгу або навіть замовити те, що їм більше до вподоби. Ініціатором відкриття читальні став філіал номер 2 Центральної бібліотечної системи для дорослих міста Миколаєва. Мета – організувати змістовне дозвілля городян у літній період. Для літнього читального залу відобрана спеціальна література. Вона досугового характеру. Це розвлекательні журнали, література, яку чаще всього спрашують на відпочинку. Детективы, фантастика, приключения. Мы приносим много литературы по заказам нашим читателям. Для детей есть специально детский фонд литературы, детские журналы. Це вже третій рік роботи подібного бібліотечного майданчика. Така практика літнього дозвілля досить популярна серед миколаївців. Тут полянки делали, коврики расстилали на ковриках. Что читают, что просто смотрят картинки, играют в кроссворды. Ну, то есть держать книги в руках. Близько 300-400 книг будуть представлені на огляд миколаївцям. На відкритті зібралось багато дітлахів, які радо брали участь у конкурсах та ділились своїми книжковими вподобаннями. Я дуже люблю читати історії Всеволода Нестайка. Это автор, который пишет книжки. Он пишет, как пишется в учебниках, про смешные истории людей. Да, я очень люблю читать. Моя любимая книжка авторов «Братья Гримм». Но я больше всего сказку люблю «Бременские музыканты». Потому что это очень смешная сказка, и там много чего такого необычного. Майданчик працюватиме весь літній період по буднім дням. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Дошкільнята з Заводського району змагались у спартакіаді з легкої атлетики. До заходу підійшли з усією серйозністю та відповідальністю. Вболівала за малечу і наша знімальна група. Спартакіада серед вихованців дошкільних закладів відбувається вже 11-й рік поспіль. Традиційно приурочена до Дня захисту дітей. Змагатимуться 8 дошкільних закладів по 8 учасників у кожній команді. Спортивні направлення досить різноманітні. Це біг, стрибки, на швидкість, на мужність, на витривалість, на колективну взаємодопомогу. Ну, це дитячі ігри, які прописані програмою дошкілля. Тому це як результат роботи за рік.
дошкільних закладів, чому вони навчили діточок. Гостей та учасників розважали танцювальними номерами спортивні секції комплексу «Надія» та колективи гімнастичної школи номер 3. Допомогою та опорою дошкільнят були батьки, які безпосередньо були учасниками команди. Я вважаю, що спорт і діти – це найголовніше, тому що здоров'я дітей зараз на першому місці. На жаль, багато дітей слабких, а завдяки спорту вони можуть себе проявити. Тому я вважаю, що цей захід є важливим для всіх діток. Дітлахи із задоволенням брали участь у всіх представлених конкурсах. Мені подобається, коли ми бігаємо і займаємося спортом. Я дуже люблю займатися спортом. Я дуже люблю бігати. На переможців чекають солодкі призи, кубки, грамоти та медалі. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. А у заповіднику Австралії живе унікальний кенгуру-качок, який згинає металеві відра і займається кікбоксингом. Спортсмен щодня тренується і гуляє узбережжя, лякаючи собак і гравців у гольф. Роджер – унікальний червоний кенгуру вагою 89 кілограмів і на зріст 2 метри 7 сантиметрів. Він не соромиться показувати свої м'язи. Кенгуру 9 років, він живе в заповіднику після того, як співробітник звіринця знайшов Роджера на шосе, де загинула його мати. Відтоді Кріс замінив Роджеру батьків. Щоденний режим для Роджера – це спаринги з кікбоксингу та переслідування мене, розповідає Кріс Барнс. У нього також є суперник – важковаговик Дейв, двометровий сірий кенгуру. За словами менеджера заповідника Кріса Барнс, Роджер навчається рукопашного бою і може завдати серйозних пошкоджень супернику, який теж вже встиг стати місцевою знаменитістю. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І це була остання інформація нашого випуску. Я прощаюся з вами. На все добре і хай щастить!